В Одеській області підрахували кількість людей, що офіційно працюють. Загалом легально працевлаштовані на підприємствах і в організаціях області 407,5 тисяч жителів регіону. Водночас в Одеській області проживає близько 1 мільйона і 50 тисяч населення працездатного віку. Таким чином, частка офіційно працевлаштованих жителів регіону становить лише 39%. Серед загальної кількості офіційно працевлаштованих 24 тисячі працюють у сфері державного управління, ще 132 тисячі у сферах охорони здоров'я, освіти і соціального захисту населення. 66 тисяч людей працюють у транспортній сфері, 57 – у промисловості, 43 – в торгівлі і 18 тисяч у сільському господарстві.